Тим часом мешканці Одеси обіцяють реалізувати в місті стамбульський сценарій. Як і в Туреччині, одесити незадоволені планами влади знищити зелені зони. Забудова парків і скверів передбачена проектом генерального плану міста. Його мали розглядати сьогодні, проте під тиском одеситів поки відклали розгляд. Андрій Анастасов з подробицями. Коло міськради сотні одеситів. У цій будівлі починається сесія. На ній у черговий раз депутати збиралися затвердити генплан розвитку міста. Документ, який визначає, що, як і де будуватимуть в Одесі найближчими десятиліттями. Його проект городяни вивчили досконально і збурилися. Люди проти забудови прибережних парків і схилів біля моря та гаражних кооперативів у спальних районах міста. Ми вивідемо людей на війну. Почули людей лише коли вони вже йшли перекривати вулиці у центрі Одеси. Мер Олексій Костусєв зняв питання з порядку денного сесії. І ось як його зустрічає натовп. Будемо розмовляти. Давайте поговоримо. Градоначальник обіцяє. Все будемо приймати тільки в місті. Генплан буде прийнятий тільки тоді, коли його підтримують 95% одеситів. Та одесити вимагають розробити принципово новий містобудівний документ спільно з представниками громадськості. Щоб в дальнішому ми могли виробляти рішення і виробляти конкретні проекти документів. І готові документацію, в кінці концов. Крім того, люди готові і надалі проводити акції протесту, адже гарантія, що скандальний проект генплану не спробують потайки протягнути на одній з наступних сесій, у них немає. Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, новини телеканал Інтер, Одеса.